Evet. Де поліція сидить? Там гори дітей. Включай. Ще раз добрий день, хлопці. Добре. У мене до вас таке питання. А скільки зараз патрулю патрулює у Перечині? Два. Є, їздять по дорогах? Ні. То іменно ви, так? Да? Друге питання, хлопці. Чого на державних машинах ви собі дозволяєте їздити на обіди і так далі? Ми їмо, ми люди. Я розумію, що ви люди. А вони могли це поміняти, один стоїть на постові, а другий пішов. Зараз, поки ось зняли, ви виділи, не виділи, що кулько ліса поїхало лівого. Я припускаю, що лівий. Ми на посту не маємо стояти цілодобово, розумієте? Ми патрулюємо весь Перечинський район. Я вам відповідаю. То вас сюди зараз відправили на патрулювання? Ні, ми знайшли поїсти. Алло? Усі зразу, все мусите знімати і йти їсти. Отак. Обідає перечинська поліція. А то цей начальник у вас, да, новий, що казав, да? То начальник був. Ну, тот, хто такий, що зараз вийшов, що говорив за нього? Начальник сектора. Начальник сектора? Да. Чого? КП. Ясно. От Немиш каже, що не вистачає патрулів, не встигають ні туди поїхати, ні туди не можуть поїхати. Мало. Зато на обід двома екіпажами. За державні кошти. Дай ву, то та на електриці, але дай ву на бензинові, не? За наші податки, ребята. Замість того, щоб йти роботу, а ще кажеш, що йти у поліцію робити. Якщо буде на 102, наприклад, визов, то як зреагуєте? Ми в режимі онлайн. Онлайн, тобто лишаєте їду і їдете, так? Зриваємо з місця, так звичайно. Ну добре, якщо я зараз позвоню і скажу, що їде із Турі, їде 66-й ЗІЛ-131, бо він їде. Так зреагуйте, я вам говорю, я вам усно сказав, у мене є інформація, з Турі їде, два ЗІЛа. Я не знаю, ну припускаю, що деревина буде крадена. Бажаєте надати якісь пояснення?